Вітаємо! Сьогодні 16 квітня і ми зібрали 5 найцікавіших подій, які відбулися цього дня в історії. Історія повернення Одіссея на Ітаку після Троянської війни – це історія епічного масштабу. За словами давньогрецького поета Гомера, подорож зайняла у нього 20 років. Однак сучасні вчені підрахували, що датою його повернення, виходячи з астрономічних даних, було б 16 квітня 1178 року до нашої ери. Одіссей, легендарний цар Ітаки, був одним із грецьких героїв, які брали участь у Троянській війні. Війна тривала 10 років, і коли вона закінчилася, Одіссей почав свою подорож додому. Однак боги були не на його боці, і на шляху він зіткнувся з багатьма випробуваннями та перешкодами. Історію Одіссея багато разів переказували протягом історії. І хоча точна дата його повернення може бути предметом дебатів, його подорож продовжує надихати та захоплювати читачів досі. Києво-Могилянську академію, один із найстаріших і найпрестижніших навчальних закладів Східної Європи, було засновано 16 квітня 1632 році, академію заснував Петро Могила. Спочатку відома як Київський колегіум, академія була побудована за зразком єзуїтських колегіумів Західної Європи та мала на меті забезпечити високоякісну освіту в галузі гуманітарних, богословських і природничих наук. Упродовж століть Києво-Могилянська академія відігравала важливу роль у формуванні культурного та інтелектуального життя України та інших країн регіону. Сьогодні Києво-Могилянська академія є провідним університетом України з міцними традиціями академічної досконалості, соціальної відповідальності та культурного розмаїття. Вона залишається яскравим центром навчання та досліджень, а також джерелом натхнення та гордості для людей України та світу. 16 квітня 1705 року королева Англії Анна увійшла в історію, надавши Ісааку Ньютону перше лицарське звання за наукові заслуги. У той час Ньютон був одним із найвідоміших учених Англії. Він опублікував свою найвідомішу працю «Philosophiae Naturalis Principia Mathematica» – «Математичні основи натуральної філософії» у 1687 році, яка заклала основу сучасної фізики та механіки. Лицарство було значним досягненням для Ньютона, оскільки визнавало не лише його наукові досягнення, але й внесок у розвиток суспільства. Ньютон продовжував працювати над наукою до своєї смерті у 1727 році, залишивши після себе спадщину, яка вплинула на незлічену кількість поколінь вчених. Його лицарство залишається свідченням важливості наукових досягнень і визнання тих, хто присвятив своє життя прагненню до знань. 16 квітня 1710 року Пилип Орлик був обраний гетьманом запорізьких козаків. Обрання Орлика припало на час політичної нестабільності в Україні. Орлик вважався лідером, який міг би об'єднати козаків і забезпечити сильне лідерство перед лицем цих викликів. Він також був відомий своїми дипломатичними здібностями, уклавши договори з низкою європейських держав, коли був радником Скоропадського. Під проводом Орлика запорізькі козаки продовжували боротьбу за свою незалежність. Однак вони зіткнулися з посиленням тиску з боку Російської імперії, яка до кінця століття анексувала значну частину України. Сам Орлик зрештою втік до Швеції, де продовжував боротьбу за незалежність України. В Україні його згадують як героя, а обрання його гетьманом 16 квітня 1710 року відзначають як ключовий момент в історії країни. 16 квітня 2003 року Майкл Джордан провів свою останню гру в NBA у віці 40 років. Гра відбулася між командою Washington Wizards, за яку грав Джордан, і Філадельфія. Гра відбулася в Вашингтоні і була довгоочікуваною подією. Вболівальники приїхали з усієї країни, щоб побачити, як Джордан грає востаннє. Вихід Джордана на пенсію ознаменував кінець легендарної кар'єри в NBA. Він виграв 6 чемпіонатів NBA з Chicago Bulls і був визнаний MVP фіналу NBA у всіх 6 чемпіонських серіях. Він також отримав 5 нагород MVP NBA і 14 разів потрапляв до команди всіх зірок.
вплив Джордана на гру в баскетбол важко переоцінити. Він був відомий своєю неймовірною майстерністю та конкурентоспроможністю, а його стиль гри надихнув ціле покоління баскетболістів. Дякую за перегляд, чекаємо на вас завтра, а поки переходите на наш телеграм-канал за посиланням в описі. Якщо бажаєте відправити подяку авторам та профінансувати розвиток каналу, також в описі є посилання на декілька можливих варіантів для цього. На все добре, бережіть себе, мирного усім неба!